Ганьба! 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 А я хотів би сказати величезне спасибі, величезну подяку журналістам. В Харкові є прекрасні, чудові журналісти. Те, що взагалі давало нашому місту, і я сподіваюся, і буде давати, скажімо так, імідж нормального міста, це саме те, що тут є преса. От. І я можу сказати таку річ. В чому ці хлопці, які закривають канали, помиляються? Вони помиляються в тому, що крім самих журналістів, свобода слова тут нікому не потрібна. Вони помиляються. Свобода слова потрібна місту, і вони будуть тут, все одно обов'язково відродяться. Вони помиляються, що всі будуть мовчати, і що їм вдасться потім зробити зомбі інформаційними всіх людей. Не буде такого. Вони помиляються, що якщо всі люди будуть дивитися сьомий канал, ну скажімо так, якщо вони закриють канали нормальні, то всі будуть дивитися сьомий. Не буде такого. Я думаю, що ми згадуємо Гангадзе, але ми можемо згадати іще одне. Гангадзе став символом людини, яка була із вільної преси, яка до кінця була чесним журналістом, яка за це загинула. Але він ще до того став і символом народної революції однієї. Може, не приведи Господи, але якщо це буде продовжуватися, то закриття цих каналів стане потім символом для нової революції, яка почнеться з Харкова. Хай живе вільна преса, шановні! Отже, ще раз повторюю до журналістів звернення. Бачу, вас таки тут багато. Я думаю, що вам є щось сказати. І людям, які зібралися, і цій владі, яка, я думаю, нас слухає через свої уші і вуха, і очі, які нас знімають, будь ласка, пан Андрій, все передасть. Підходьте і висловіть свої думки по цій події. Так він виставив, я ж тебе говорю. Я ж, ми повернення, не зговарювати. Одно і те вже сказали, ти видиш? Я хочу сказати, що що б не робила влада, хоч вони там будуть закривати канали, ще там що робити, робити свої газети, силу селену. Багато ЗМІ зараз переходять в мережу інтернет. Є не сайтів.